В той час, як в Китаї епідемія потрохи йде на спад, у Європі з кожним днем фіксують дедалі більше випадків COVID-19. Найбільше інфікованих поза межами Піднебесної в Італії. Близько 40 тисяч осіб, більше 3 тисяч померли. Країна два тижні перебуває в закритому режимі, оскільки влада намагається зупинити поширення вірусу. Окрім того, закриті дитсадки, школи, університети, скасовані масові заходи. Людям дали розпорядження без потреби не покидати власні домівки. Єдине, що залишилося відкрити, це продуктові супермаркети і аптеки. Також у великих супермаркетах є відповідні критерії, запускають не більше 10 людей, охоронець стоїть на дверях і система діє як. Один вийшов, один зайшов. Також час від часу приїжджає поліція, заходить у супермаркети і дивиться, чи порушують вони цей закон, чи не порушують. Тобто не більше 10 людей повинно бути в величезних супермаркетах. Що стосується аптеки, не більше 2-3 людей. Кожної людини має бути дозвіл, припустимо, на роботу. Роботодавець видає дозвіл, в якому вказано, що дана людина приходить до нього о такій-то годині і виходить від нього о такій-то годині. Якщо поліція перевіряє цю людину і вона знаходиться в місті або навіть у супермаркеті о такій годині, у якій вказано, що не в тій годині, в якій вказано в документі, то вона платить штраф 260 євро, або якщо вона відмовляється платити штраф, це позбавлення волі на 3 місяці. Всі люди зобов'язані носити захисні маски та одноразові рукавички. Попри те, що відчувається їхня нестача, італійці виходять з ситуації як можуть. Самі вдома собі шиють і по максимальній можливості самі себе захищають. Оскільки на даний момент у держави набагато більші проблеми, тобто в першу чергу їх цікавить, як забезпечити важкохворих всіми відповідними медикаментами, всіми відповідними апаратами вентиляційного дихання. На жаль, хоч і Італія є одна з передових країн у медицині, не вистачає цих апаратів. І самі лікарі змушені робити вибір, кому підключати цей апарат, а кому не підключати. Попри те, що італійці дотримуються карантинних заходів, кількість хворих не зменшується. Щодня там фіксують до 2 тисяч нових випадків зараження. Люди переконані, влада недооцінила масштабів розповсюдження вірусу, адже тривожні повідомлення з'явилися ще на початку лютого. Разом з тим, населення намагається зберігати спокій і не панікувати. Люди не панікують, не проявляють жодної агресії один до одного, поводять себе відповідно, спокійно і цивілізовано. Тобто, так, скуповуються всіма необхідними продуктами, не лише першої необхідності. Так, звичайно, купляють макарони, олію, продукти, які можна довше зберігати. Навіть, хочу що сказати, навіть беруть туалетний папір. Схожа ситуація і в Іспанії. Наразі тут близько 15 тисяч інфікованих, приблизно 600 смертей. Карантин в країні був оголошений 15 березня. Супермаркети з наявності мають продукти, все окей, кожен день завозиться все, але кожен день це все розмітають. Великі черги біля супермаркетів з'явились. Не біля всіх, але сьогодні я ходила і бачила чергу. Рукавичок, дезінфекторів, масок нема ніде. Навіть етиловий спирт, яким можна дезінфікувати щось, чесно, я не знайшла. Можливо, десь є. На Амазоні є, але дуже дорого. Тобто дезінфікатори по 60-80 євро. Жителям можна виходити з дому лише для того, щоб придбати їжу, ліки, їздити на роботу, відвідувати лікарні та банки, а також здійснювати поїздки, пов'язані з доглядом за дітьми та літніми людьми. Для людей в Іспанії це дуже болючий момент, тому що соціалізація – це важливо. Так, зараз збільшили штрафи. І зараз вже можна і 1600 заплатити штраф за те, що ти на вулиці. І тому суми дуже різні, вони великі для власників кафе. Наприклад, якщо кафе відкрите, від 30 до 60 тисяч євро штраф. Разом з тим, деякі іспанці намагаються обійти карантин. До прикладу, використовують вигул собак як привід довше затриматися на вулиці. Полісмени їздять, поліція перевіряє, чому ти на вулиці, що запитує. Навіть зараз перевіряють документи на тварин, на собаку. Якщо ти гуляєш з собакою, в тебе перевіряють документ на собаку, тому що зараз, я думала, це жарт, але насправді це реальність, люди здають в оренду собак, щоб можна було вийти з собакою і погуляти. Тому що якщо ти собака, то ти гуляєш довше.
Дотримуватися карантинних заходів обов'язково і в Португалії. В цій країні в ніч на 19 березня також оголосили надзвичайний стан. Наразі там зафіксовано близько 700 випадків зараження, двоє осіб померли. В основному зараження приходиться на северну частину Португалії, на Лісабон і в місті Порто много. На островах є кілька случаїв і на южній частині це Алгаврі. Есть еще такой город Овар, вот его закрыли совсем, потому что там приходится очень много инфицированных людей, и в этот город нельзя ни въехать, ни заехать, там стоит контрольный пункт. Также закрыты границы, закрыты аэропорта. Населення також намагається зберігати спокій. Разом з тим, португальців готують до того, що пік епідемії попереду. Ніхто не робить прогнози, єдине говорять, що бум, скоріше всього, вірусу прийдеться на июль-август. Ніяких прогнозів не роблять і в Об'єднаних Арабських Еміратах. З 15 березня там також запроваджені карантинні заходи. Проте відмінності в обмеженнях в порівнянні з європейськими країнами є. До прикладу, окрім супермаркетів та аптек, в Дубаї працюють деякі ресторани. Супермаркети зменшили свій час роботи до певних годин. Засоби громадського харчування тільки найбазовіші залишилися, і деякі ресторани, в них навіть столики розрядили, тобто мається на увазі, що через стіл тепер можливо займати місце. Якщо столи були дуже часто розставлені, то деякі з них просто опечатані і написано, що на них не можна сідати, щоб хоча б двометрова дистанція була між клієнтами. Цікаво, що в Еміратах відчувається мінімальна нестача антисептиків та масок. Однак заробити на них підприємцям багато не вдасться. Можливо, трошки десь подорожчали, але оскільки тут все регулюється, ціни регулюються, тобто ніяких спекуляцій дуже великих на тому немає. З базових товарів, звичайно, українці шукають гречку. Мені навіть двоє людей сьогодні писало, де в яких магазинах дістати гречку, тому що вона існує тут, але вона не масовий продукт, і наші вже її досить так добряче скупили. Навіть тут десь українці, вони залишаються українцями і трошки піддаються оцій паніці. Цікава ситуація і в США, проте американці без демократії нікуди, а тому й карантинні заходи в цій країні впроваджуються під гаслами свободи вибору. Власне, наразі тут існує такий взагалі впроваджений такий принцип, що Сполучені Штати, це офіційно проголошується різноманітними урядовцями. Тобто Сполучені Штати – це демократія, і ми живемо за порадами, а не за примусом. Отже, власне, порада не збиратися більше 10 осіб, порада закрити бізнеси, деякі бізнеси справді закриті, а ті, які не закриті, вони просто змушені закритися, оскільки люди практично туди не ходять. Люди гуляють, так, люди на вулиці є, але поодинці, один, двоє, троє людей. Така ситуація в столиці, Вашингтоні, але є міста, де кількість хворих більша, а відповідно і заходи жорсткіші. Деякі міста в Сполучених Штатах, деякі частини штатів живуть уже під так званим законом сховати shelter in place, тобто ми можемо перекласти це як сховатися до бункеру або закритися в приміщенні. Отже, перебувати повністю в приміщенні до моменту, поки не оголосять, що можна це приміщення покидати. Можна його, звичайно, покидати тільки по найважливішим потребам, тобто виходити в магазин, в аптеку і так далі. Загалом, практично у всіх країнах ситуацію оцінюють досить серйозно. І як можна було почути, люди карантинних заходів дотримуються і до всього, що відбувається, ставляться з розумінням. Щодо України і Закарпаття, зокрема, то, до прикладу, в Мукачеві вулиці хоч і стали трохи безлюднішими, не всі громадяни розуміють, що відбувається, і виходять в місто. Під під'їздами на дитячих майданчиках гуляють діти. Все так, ніби в країні не карантин, а канікули. Недооцінена загроза, саме так коронавірус характеризують в країнах, які найбільше постраждали від цієї недуги. Італійці кажуть, якби їм дали трохи часу і можливість ось так підготуватися до епідемії, таких трагічних наслідків вдалося б уникнути. Я єдине, що хочу закликати всіх українців, всіх моїх
друзів, знайомих, родичів, прислухайтеся до порад, які вам дають люди, які знаходяться за кордоном. Неважно, чи це Італія, чи Словакія, чи Польща. Не ігноруйте наші прохання, щоб ви себе берегли, щоб ви залишалися вдома. Отже, як і я, як і моя дружина, ми попереджали всіх наших знайомих ще тиждень тому. Але, на жаль, з нас усі посміхалися, ніхто нас не сприймав всерйоз. Отже, люди, я вас дуже прошу, відкрийте очі ясно. Включіть розум і дивіться, яка ситуація в цілому світі. Не думайте, що Україну омине цей вірус і що ми, українці, ми розумніші в світі.